Андрій Гречик був очільником Криворізького УВС у 2014-2015 роках. Перебування його на посаді супроводжувалося гучними скандалами. Найбільшого розголосу набула крадіжка труб підприємства «Кривбаспромводопостачання». Втрати державного підприємства тоді сягнули 35 мільйонів гривень. Злочинці так і не були покарані. Трубна історія звучала й сьогодні у претензіях мітингувальників, що зібралися біля обласного управління Нацполіції. В то время было выкопано десятки километров труб, уголовные дела таки не открывались, оно все пропадало, расследования никакого не было, ничего не происходило. В данный момент уже начались какие-то подвижки, и я просто боюсь, что если придет этот человек опять на свое место, все уголовные дела канут в лету. Учасників акції підтримали представники депутатського корпусу міста. Свою позицію висловили на зустрічі з начальником обласного управління Нацполіції Ігорем Репешком. Є очевидний факт того, що були незаконно викапувались труби, причому цього не було до нього і прикатилось після нього. Тобто пряма зв'язь. Ми не можемо обвинити чоловіка без рішення суду, але те, що як мінімум з цим не боролися, це треба признати як факт. Керівник обласної поліції був з мітингувальниками відвертий. Прокоментував ажіотаж навколо нового призначення Валерія Лютого. Його вважає професіоналом. Я не знаю, що там відбувалося в Черкасах і чому там устроили із-за цього там якісь там питання. Я думаю, це чисто проплачена акція, і там, я думаю, розберуться і буде все нормально. Якщо моє мнение, я б дуже був би рад, якби його повернули зараз на должность, і він би працював. Ігор Репешко здивований обговоренням кандидатури Андрія Гречуха. Каже, мова йде зараз про двох кандидатів. Це Микола Верповський і Олександр Гоптарєв. Я розглядаю всього дві кандидатури. Ті, які були його замістителями, тому вони розглядувалися як лица, могучі претендувати на повищення. Якщо говорити про Гречуха, ну, наскільки я знаю, у него даже есть сейчас взыскание служебное несоответствие. Если есть взыскание служебное несоответствие, претендовать на вышестоящую посаду, ну, по меньшей мере, неэтично. За словами головного поліцейського області, Криворізьким відділом має керувати професіонал з незаплямованою репутацією. Анна Паукова, Олексій Правицький, програма «Місто».